Ярослав Возний – директор Житомирського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів, член Координаційної ради при Житомирській обласній державній адміністрації. Хобі – бджолярство. Щасливий в родині, має сина, онучку, обожнює дружину. Гасло по життю – якщо бути, то бути кращим. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Добрий вечір, пане Ярославе. Надзвичайно рада бачити вас в нашій студії. Дякую. Є привід. 3 грудня в світі відзначають Міжнародний день людей з інвалідністю. Вже рік ви обіймаєте посаду директора Житомирського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів. Так. Що змінилося у вашій свідомості? Тому що я знала, що ви були заступником директора, так? От, будь ласка. Ми вже з вами зустрічалися, говорили про це. Безумовно, що виросла велика відповідальність за дії, за прийняття рішень. Разом з тим помінялась філософія роботи обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів. З перших же днів, коли я став директором, ініціював створення дорадчо консультативної ради при обласному відділенні фонду, куди, згідно нашого положення, я міг і запросили ми представників всіх департаментів та управлінь обласної державної адміністрації, а також центральних органів виконавчої влади на теренах Житомирської області, а також найбільш авторитетних представників та керівників громадських організацій осіб з інвалідністю. Створена така рада, яка складається з 35 чоловік, і це дало дійсно новий імпульс в роботі, тому що получилося сплав ініціативи, підняття планки вимогливості з одного боку, а з іншого боку професіоналізм, а також хачушки, вони мають бути підкріплені фінансово, а також абсолютно прагматично. І врешті-решт ми поставили в центрі уваги людини з інвалідністю і перед своїми підлеглими, перед своїм відділенням я поставив завдання таким чином, що немає невирішених питань, є чи бажання, чи небажання допомогти людині. Безумовно, ми є бюджетна установа, державна установа. Ми не є органом державної виконавчої влади. Такі функції були відібрані у відділення фонду ще років 6 тому назад, коли була реорганізація. А разом з тим, ми змогли більше працювати саме з громадськістю і більше уваги приділяти конкретній людині. Разом з тим, у нас розв'язались руки в плані роботи з нашими соціальними партнерами, тому що управління Держпраці, яке реорганізовано, іде нам на зустріч і за нашим поданням при необхідності активно перевіряються ті підприємства, організації, установи, де не виконується норматив працевлаштування осіб з інвалідністю, де роботодавці, скажімо так, м'яко кажучи, порушують закон, що не беруть їх на роботу, не створюють гідних умов, ігнорують це питання. Тому у нас чи не найбільший показник перевірок саме в цьому плані. Я не хочу казати, що це дуже добре, категорично проти безпідставних, необдуманих перевірок. Але коли вони є, все ж таки відповідальність у людей, у підприємців і у людей, які наділені владою, має бути обов'язково. Кому конкретно ви вже надали допомогу? От можете привести приклади? Я хотів би сказати, що до нас звертається по різним питанням. Тобто людина, коли з інвалідністю приходить, ви знаєте, що на деяких кабінетах написано, там, що прийом по особистим питанням такого-то числа, чи в такий день тижня, з такого по такого. То у нас написано, і так воно є, щоденно. Тобто ви приймаєте зранку до ночі? Зранку до ночі, коли людина приходить, у нас немає, що закінчиться робочий день там 17 чи 18 годин, якщо людина приходить. Я хотів би назвати такий, привести такий приклад, коли до нас прийшла молода дівчина, я не буду прізвище називати, 28 років, сказала, я на грані суїциду, я інвалід. У мене абсолютно несприятливі умови для життя. Я не можу працюватися на роботу, мене всі не люблять. Мене мама ігнорує, мене тесть принижує, мене б'ють. І я, це було по телефону, тому що я не даю, я не соромлюсь давати свій телефон. Вона мені позвонила, це сказала, я говорю, має час, будь ласка, приходьте, давайте зустрінемось, приходьте в будь-який час. Вона до мене приїхала, я вже запросив до цього часу нашого юриста і психолога знайомого, яка також одна із працівників, активістів. У вас є постійний психолог? У нас постійного психолога немає, ми активно співпрацюємо з громадськими організаціями, в тому числі, яка є... Безкоштовно допомагає. Абсолютно, да, при необхідності. Ми запросили психолога, і більше 2 годин ми з цією молодою дівчиною розмовляли.
І ви знаєте, ми вивели неї з цього стану. І потім був дзвон від неї, телефонний дзвоник ще через пару днів, уточнене те, чого ми їй надали. І я зрозумів, що все, слава Богу. Це один момент. Ну і а таких прикладів можна привести дуже-дуже немало. Тому що люди бачать, що є реальна допомога. Я ж кажу, людина з інвалідністю, вона абсолютно нормальна людина. Просто вона хоче бути така, як всі інші. Вона хоче працювати, вона хоче бути корисною, вона хоче бути вислуханою і зрозумілою для всіх оточуючих. Недавно був захід в нашому вищому училищі-інтернаті, де навчається близько 300 людей з особливими потребами. І ми неформально спілкувалися з учнями, і я розговорився з одним хлопчиною, сам із Західної України. Він круглий сирота, має вади ДЦП з дитинства. І я почав з ним говорити. І він мені каже: Ярослав Юрійович, ви знаєте, яка в мене мрія? Отримати професію, потім отримати ще одну професію, потім знайти хорошу роботу, мати власне житло, потім я одружусь, і в мене буде декілька здорових дітей. Здорових дітей. Декілька здорових дітей. Це його мрія. Ну, хіба це не чудова мрія і бажання? Знайти роботу, вивчитись, одружитись, скласти сім'ю. Ви знаєте, я його слухав, думаю, ну, люди, які здорові, на щось жалуються, скаржаться на життя, не думають на те, що Бог їх, да, Бог їх наділив здоровими руками, ногами, чують, бачать, можуть ходити. А люди, які цього не мають, як вони прагнуть до життя. І таких прикладів, дивіться, як ті високі показники у наших спортсменів, у наших паралімпійців, так? Вони займають ведучі позиції в світі. Чому? Тому що прагнення чогось добитись у людей з вадами набагато більше, ніж ті люди, які цього не цінують. Люди здорові можуть вживати алкоголь, можуть швидко їздити попадати в аварії, десь на виробництві ігнорувати правила мир безпеки і таке інше. Ну, є таке. Ведуть таке безпечне, життя. Не цінують не своє життя, не життя своїх оточуючих. І, на жаль, тому травматизм у нас досить великий. Були страшні дані, якщо не помиляюся, буквально вчора по телебаченню і в інтернеті було близько 20 тисяч, понад 20 тисяч людей загинуло в Україні за цей рік, що минає 17-й, в ДТП. Це страшні цифри, так? Це таке місто майже як Бердичів загинуло. От, тому є над чим у нас працювати, міняти перш за все свідомість у суспільстві і свідомість у нас до відношення до життя. Скільки ви всього от за часом працюєте в Житомирському обласному відділенні Фонду соціального захисту? Ну, вже близько 10 років. Уже скажіть мені, будь ласка, кількість людей з інвалідністю збільшилась за цей час? Ну, ми всі свідками стали страшних подій на Сході, анексія Крима. І тому війна, яка ведеться проти України, стала тим показником, що, безумовно, у нас збільшується, на жаль, чисельність людей з інвалідністю. Якщо я прийшов працювати... А якщо, я перепрошую, не брати війну? Ну, у нас статистика загальна. Загальна статистика. Якщо я прийшов працювати, ми говорили про цифру близько 100 тисяч осіб з інвалідністю в Житомирській області. Зараз ми говоримо про цифру близько 110 тисяч осіб з інвалідністю. Але я хотів би сказати, я не люблю називати цифри в період проведення ефіру, тому що люди це не дуже сильно сприймають. Але все ж таки я назву деякі. У нас в цілому по Україні осіб з інвалідністю складає близько 5-6%. Така сама статистика по Житомирській області. Якщо взяти статистику цивілізованих європейських країн, там статистика по деяким країнам складає чисельність інвалідів 10-15%. Це говорить про те, що там більш, хоча ми говоримо про медицину там на більшому рівні, рівень життя там багато більший, і на перший погляд і людей з інвалідністю має бути менше. Менше, так. Але там більш ще обережніше, більш лояльніше медичні, соціальні установи відносяться до здоров'я людини. Якщо є якісь, якщо дійсно є вади, то людині не ставлять палки в колеса, як часом у нас це буває, щоб людина отримала офіційний статус людини з інвалідністю і отримала від держави певні пільги. Так, я зрозуміла, пільг. Да, ми говоримо про те, що тому зараз менше людей, можливо, їх навіть більше у нас. У нас їх де-факто більше, безумовно. Так, так. Ми говорили вже про це з вами якось, що людина... Просто постояти за себе не всі можуть. Так, якщо людина одна, проживає в сільській місцевості, як правило, це бабусі за 70 років. Чоловіків у нас вже в цей час немає, живуть мало.
І для того, щоб отримати статус особи з інвалідністю, треба пройти цілий комплекс процедур в оздоровчих закладах, в МСЕК. І захворіти в кінці. Ну, врешті, розумієте. Тому опускають руки і цим питанням багато хто не займається. А від цього і людини, які не можуть ходити, от я депутат Кодянської сільської ради. У мене на моїй дільниці є дві бабусі, які практично, одна зовсім не входить, одна практично не ходить. У них немає статусу інвалідності. І навіть родичі у них є. Але я починаю про це говорити, ой, Боже, куди я вже поїду, воно мені так тяжко. І дійсно, наскільки складний цей процес, що люди просто не хочуть цим питанням займатися. От хто допомагає вам вирішувати от проблеми саме з такими людьми? Ви вже говорили, що психологів ви запрошуєте, юристи вам допомагають. От кому ще ви можете подякувати? Я хотів би сказати, що чому була створена... Можливо, громадські організації, меценати? Так, я зрозумів. Справа в тому, що питання інвалідності і роботи по наданню соціальної допомоги людям з інвалідністю – це не роботи тільки соціальних установ, не тільки органів праці та соціального захисту, з якими ми активно, і я дякую, співпрацюємо. Це робота і, як я вже казав, управління Держпраці, це і Пенсійного фонду. Це тобто і, все в комплексі? Це абсолютно, так. Да. Якщо ми беремо охорону здоров'я, управління, відноситься, абсолютно відноситься. Якщо ми говоримо щодо управління студентами, учнями, да? То ми говоримо про інклюзію, про навчання людей з певними вадами. Це також відноситься до цього питання. Тобто у нас немає жодного із направлень, де б ми не стосувалися якесь відношення до осіб з інвалідністю. Недавно був семінар, дуже гарно організований містом Житомиром, в українському нашому домі, де були громадські активісти, а також представники органів влади щодо комфортності міста Житомира до людей, до таких людей з інвалідністю. Да, до людей з обмеженими, скажімо, можливостями. Коли заходить в тролейбус чи в громадський інший транспорт вагітна жінка, це проблема для нас. Можливо, якась проблема. Вона чувствує дискомфорт, коли їй незручно. Чувствує, відчуває, так? Да? Коли старенька людина тяжко їй піднятися в магазин чи в школу, школу до внуки навіть не те пішло, да, ще в якийсь оздоровчий заклад і немає спеціально обладнаного пандусу відповідно до державних будівельних норм, це проблема, це також проблема. Тому це дуже велике і комплексне питання. І всі люди, які знаходяться при владі, мають про це знати. Я завжди говорив і хочу на це ще раз сказати. У нас в Радянському Союзі не було ні сексу і не було інвалідів. Тому що ці питання якось вони замовчувалися і не хотілося виносити в цілому для громадськості. Я хотів би сказати про те, що у нас в Україні існують чудові закони, прийняті чудові закони щодо захисту прав та можливості осіб з інвалідністю. І саме головне те, що Україна підписала конвенцію ООН щодо захисту прав осіб з інвалідністю, де взяла на себе зобов'язання виконувати всі ті норми цивілізовані, європейські, світові норми щодо людей з інвалідністю. І після цього були вдосконалені ряд законів. Основний – це закон про основи соціальної захищеності людей з інвалідністю і ряд інших. І вони у нас нормальні. Інше питання, щоб вони виконувалися. Саме останній закон, який був на слуху і знає громадськість, це щодо відповідальності за паркування на місцях, так, да? Відповідальність за паркування на місцях, які передбачені для осіб з інвалідністю. У нас, на жаль, можна побачити біля Глобала, в інших центральних місцях, де є місця, слава Богу, вже вони обладнані, де стоять і так, і перегороджують, і потім людині робиш зауваження, що таке в свій адрес не чув, і не твоє діло, і чого ти сюди лізеш, я тебе не чіпаю, і проходь мимо. Тобто ми говоримо про те, що свідомість людей має змінитися, перш за все. І розуміти, що особа з інвалідністю, вона хоче перш за все працювати, то, що ми говорили, мати сім'ю, бути корисним суспільству, а не бути тільки людиною, яка тільки потребує до себе якихось там надзусиль держави, щоб неї утримувати. Як ви будете відмічати от 3 грудня Міжнародний день людей з інвалідністю? Я хотів би сказати, що перше, це не свято. Це день, коли ми ще раз і ще раз маємо звернутися увагу
і суспільства, і громадськість, і органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування до цієї проблематики. 30 листопада в міському палаці культури в місті Житомирі, ми проведемо урочисте зібрання з концертом, де запрошені всі перші особи області і міста Житомира, а також керівники та представники громадських організацій, спонсори, меценати. Ми подали, ініціювали на заохочення громадських активістів і тих, хто приймається долею людей з інвалідністю, щоб сказати спасибі. У нас буде виставка робіт, мистецтв людей з інвалідністю. Ви побачите, я вас запрошую, які чудові речі роблять люди з певними вадами. І вони мають надвисокий рівень художньої майстерності. Ми поговоримо, буде чудовий концерт. Я, до речі, хотів би запросити всіх, хто небайдужий до цієї проблематики, прийти поспілкуватися з цими людьми, сказати їм спасибі, і це для них буде дуже-дуже важливо. Минулої каденції ви входили в громадську раду при Житомирській обласній державній адміністрації. Ви очолювали комісію, зачитаю, з питань соціального захисту інвалідів, ветеранів та пенсіонерів. В цьому році ви берете участь в координаційній раді, так, при Житомирській обласній державній адміністрації. Що ви робите там? Ну, дивіться, яке ваше завдання? Да, моє завдання те, про що ми почали говорити, що органи державної... Вас запросили, я перепрошую. Мене запросили, мені запропонували, я не роздумуючи погодився. Справа в тому, що однією з функцій обласного відділення фонду, одним із напрямків фінансування бюджетної програми, це є фінансування діяльності громадських організацій осіб з інвалідністю. Через наше обласне відділення фонду держава фінансує такі громадські організації, як Українське товариство «УТОГ», Українське товариство «УТОС», Союз організацій інвалідів України, їх учбово-виробничні підприємства. До речі, на цей рік виділено на фінансову допомогу, на їхню статутну діяльність близько 2,5 мільйонів коштів. Це досить значна допомога фінансова. І я плавно приходжу до вашого запитання. Справа в тому, що коли стало питання дати новий поштовх розвитку і все-таки формування громадянського суспільства, треба впорядкувати фінансування громадських організацій. І сама філософія зараз міняється. Тобто фінансуються не тільки і не скільки самі громадські організації, а ті проекти, які вони роблять. Так. І тому, коли була створена дорадча рада при обласній державній адміністрації, її склад затверджений, дуже професійний, дуже авторитетний, і я пишаюсь тим, що входжу до його складу, одним із перших питань було винесено саме, ви про це говорили на передачах, саме вибірка тих проєктів, які були... Заслуговують на увагу, які пройшли цей конкурс, отримали грант. І витримали грант. І коли я приймав участь, то близько 10 проєктів, вони були саме соціальної направленості. І я голосував за ці проєкти, і вони зараз активно реалізуються. До мене звертались також керівники цих громадських об'єднань, які виграли ці проєкти, тому що виникли технічні проблеми, як встигнути за цей термін використати ці кошти. Тому числі, тож треба до кінця року дати звіт. В тому числі і фонд братів Кузьміних, мені звернувся керівник. І я і мої колеги надали конкретні рекомендації, допомогу, як ці кошти правильно, законно використати, тому що це державні кошти і, безумовно, вони потребують законного використання. Контролю. Да. А саме спілкування з такими людьми, це воно надає можливість самому розвиватися. І сам постійно говориш про свою роботу. Тобто погано працювати вже неможливо. Коли вже ти знаходишся в такому колективі і на тебе звертають більше увагу, то до тебе підтягуються і твої підлеглі, і сам постійно працюєш над собою. Мені здається, ви нікому ні в чому не відмовляєте. Відмовляти неможливо. Навіть якщо людина приходить абсолютно з тим питанням, яке нас не стосується на перший погляд, то пояснити це спокійно. Це направити, підсказати, взяти за руку, привести. От зараз формуються у нас об'єднані територіальні громади. Так. Тобто це активно. І нас активно, наші працівники, мене особисто запрошують
об'єднані територіальні громади, щоб виступити з інформацією в діяльності вновь створених органів виконавчої влади щодо соціального захисту в цілому і в частності осіб з інвалідністю, а також діяльності цих підприємств на теренах цих громад, щоб вони чітко виконували статтю 19-20 закону про основи соціального захисту інвалідів в Україні і на них не накладалися штрафні санкції. Тобто, як це правильно зробити, як подавати заявку до центрів зайнятості. До речі, я хотів би подякувати обласний і міський центри, районні центри зайнятості щодо якісної спільної роботи по працевлаштуванню осіб з інвалідністю. Тому і в нас от сьогодні, коли ми з вами ведемо цю передачу, також наші представники пішли до Житомирського району, де будуть також керівники всіх органів державного управління, які працюють, а також ОТГ і підприємці, і вони будуть також виступати, роз'яснювати те, про що ми сьогодні з вами говоримо. Спасибі вам за те, що ви сьогодні робите для нашої області. У мене до вас три особистих питання. Будь ласка, спочатку з червоною стрічкою, з синьою, а потім з жовтою. З червоною спочатку? Так, спочатку з червоною. Ви багата людина чи бідна? Безумовно, що багата. Я стільки в житті цього бачу, пережив, що аби я вмів гарно і мав час, я б написав не на одну, не одну книгу. Спасибі. Мої года, моє багатство. Спасибі. Тепер? Синя. Тепер синеньку. Угу. Ворог України номер один. Перш за все, не треба бути для себе самому ворогом. А безумовно, ворог номер один у нас це Кремль. Це кремлівська Росія, на жаль. І жовта стрічка. І жовта стрічка. Кому б ви не подали руки? Я людина дуже компромісна і намагаюся всім подавати руку. Але не подав були би. Такі випадки у вашому житті? Кому ображали вас? Так. Безумовно, що ображали, безумовно. Кому не подав. Ну, той, хто зрадив, то я міг би подати, але вже довіри до цієї людини ніколи не буде. Але я завжди стараюся ж таки в людини бачити краще, позитивне. Тому що для того, щоб зрозуміти людину, треба поставити себе на це місце. В той час, в той самий момент, може так людину те довело до чогось, а потім вона буде про це все життя шкодувати. Тому нам треба теж всім, перед тим, як приймати якесь важливе рішення, дорахувати про себе до 10, а потім говорити, щоб потім не шкодувати. Ви так робите? Я так намагаюся робити. Спасибі вам за зустріч. Спасибі вам. Ярослав Возний, директор Житомирського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів, член Координаційної ради при Житомирській обласній державній адміністрації, був гостем сьогоднішнього ефіру. Це була програма «Вечірні зустрічі. Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. Мирного всім неба над головою. До побачення».